Всім привіт з веслувального каналу «Лагоа». Запрошуємо вас доєднатися до історії. Сьогодні вперше в історії Паралімпійських ігор було розіграно медальні комплекти в дебютному виді спорту параканоя. Звісно, ця боротьба не обійшлася і без українських історичних нагород. Утім, у восьмий змагальний день честь слухати наш державний гімн випала не лише цій арені. Подробиці у телещоденнику Паралімпіади 2016. Буде цікаво. Сумно, звісно, важка солона вода паралімпійського каналу не завадила нашим каноїстам двічі піднятися на дебютні п'єдестали пошани. Першою з українців свою 200-метрівку до розряду історичних віднесла Наталя Лагутенко. Наша веслувальниця дуже нервувала на старті, але підтримка вболівальників зробила свою справу. Було дуже сильно, коли чуєш Україну, яка кричить «Наташа, давай!» Воно наоборот, теряєшся. Чесно. Головне, що Наталя не загубилася на фініші. З середини дистанції піднатисла і у підсумку зачепилася за срібло, видавши свою найкращу гонку за всі 3 роки, що вона займається веслуванням. Випередити нашу байдарочницю-візочницю змогла лише британка Емма Вікс. Старт, вона, скажімо, взяла більш-менш по дистанції, дуже сильно пугав боковий вітер. Чому? Потому что у Натальи нету ног, и она не может рулиться, она идет без руля. Вот руль она зафиксировала, вот как будет. А левый ветер немножко корму может заносить. И это самое. Вчера судьи в предварительном заезде ей сделали замечание, попередження, что если она не будет идти по центру дорожки, ее снимут. Мы, конечно, очень сильно злякались этому. Подходили к судьям, говорили, объясняли ситуацию. У нас нету ног, мы не можем рулиться, что нам делать? Вы же должны, мы же в дорожке финишировали. Они говорят, вы все равно должны соблюдать правила. Такой был их ответ. Но нам это удалось. Мы добились, мы выиграли серебряную медаль. Мы очень рады. И я надеюсь, что мы на этом не будем останавливаться. И это только наше начало. Дебютне срібло Паралімпіади – непогано для початку. Тим паче ця медаль, незалежно від гатунку, назавжди стала особливою, адже вона перша в історії параканоя як паралімпійського виду спорту. Сама-сама лучша. Кому її присвятиш? Ну, в першу чергу, напевно, своїм батькам, щоб вони мною гордилися, пишалися. Велике дякую тренерам, інвоспорту, медичному колективу, масажистам, команді. Ну, без них би цього не було. Амбітний лідер нашої команди параканоїстів Сергій Ємельянов просто не міг не підтримати почин Лагутенко ніяким іншим чином, як стати чемпіоном ігор. Ще задовго до відправлення у Ріо Сергій обіцяв нашій знімальній групі історичне золото Паралімпіади. Ми зараз настроєні на золото, тільки в золото будемо боротися. Це історія, я думаю, так що треба по-любому бути першим. В історії це вже пожизненно, можна сказати, буде там. Як перший олімпійський чемпіон на 200 метрів. Правильний настрій не нівелює хвилювання. Вже після гонки Сергій зізнався, що мандраж навіть у таких впевнених у своїх силах спортсменів на старті все одно присутній. Мандраж буває завжди. Ті, хто не мандражує, ті плохо їдуть. Тобто адреналін по-любому виділяється в кров, і тут вже без мандража або ти програв, або ти виграв. Отак от. І мандраж, звісно, є перед фіналом. Перед там, предварительними полуфіналами – ні. А от перед фіналом ти настраюєшся, от все. Ти должен 200 метрів відвалити і все. І ти радий. І радіти є чому. Лічені долі секунди відділили перше місце від другого, і ніс саме української байдарки приніс Сергію Ємельянову всій нашій країні та загалом світу перше паралімпійське золото у параканої в класі легкої ампутації, тобто нижче коліна. Я не бачив спочатку. Я думав, що німець перший, я другий. Мені так показалось, по крайней мере. Ну потім я здалека що побачив жовто-синеньке. Я думаю, хто це? Це, оказується, я. І Нігіс потім сказав, що я. Солодким звуком українського гімну, здавалося, підспівувала вся Лагоа-арена. Адже присутні стали свідками історичної події і, звісно, поспішали сфотографуватися з головним винуватцем свята спорту та тріумфу параканоя. Увагу наш Ємельянов приділив усім, а от медаль присвятив, звісно, лише своїм. Присвячую золото всім, хто за мене болів, своїй сім'ї, своїй мамі, своїй жені і своїй дочці Євеліні. 4 роки. Наступні 4 роки до Токіо-2020 знову пройдуть у ритмі виснажливих приготувань до головних змагань світу. А Лагоа-арена буквально за годину по завершенні нестримного вболівання, неповторних емоцій та роздачі історичних медалей затихла і стала перетворюватися на звичайну лагуну, якою вона була до того, як на Олімпійських іграх тут
вистрибував із каноя Юрій Чебан, виловивши золото. Як Янчук Міщук святкували свою дебютну олімпійську бронзу. І, звісно, до того, як перше історичне срібло виборола наша байдарочниця-візочниця Наталя Лагутенко та на честь академіста Романа Полянського та параканоїста Сергія Ємельянова лунав тут гімн України. Наша золота королева зі штовхання ядра та диска Марія Помазан на Паралімпіаді у Ріо була змушена поступитися троном. Атлетка з ураженнями опорно-рухового апарату стрибнула вище власної голови. Зважаючи на те, що Марія – авторка як паралімпійського, так і світового рекорду, вона перевершила свій же результат та штовхнула снаряд на 13 метрів 59 сантиметрів. Проте спортивна вдача виявилася цього разу на боці китаянки Ванг Жун, яка встановила новий рекорд. 13.91. Мне результат очень нравится, потому что как бы это мой лучший, который был даже в Украине такого, ну, не было даже на тренировках. Да, в принципе, это мой сейчас на данный момент, это в принципе мой пик, но хотелось бы, конечно, дальше, но на данный момент китаянка сильнее оказалась. Я за нее тоже рада, я ее поздравляю, молодец, она тоже работала. Каждый раз ходила и спрашивала, как это так? Ну, конечно, ну, заводилась, да, пыталась, была возможность, да, пыталась, но так получилось. Наверное, чуть не поднажала, но действительно чувствую по себе, что это действительно, ну, можно сказать, максимум. Як бачимо, Марія Помазан не сильно засмутилася, адже саме поразки, якщо так можна назвати срібло Паралімпіади, гартують чемпіонів. Маша вже знає, що може краще, тим паче за такої масивної підтримки, яку організували спортсменці, наші вболівальники з усієї України. І повірте, вона відчуває позитивні флюїди від кожного з вас, навіть знаходячись за тисячі кілометрів. Я щаслива, очень спасибо Україні за підтримку, болельщики вообще вау, клас. І в інтернеті поздравляють, я знаю, мої рідні зараз дивляться. Ну, очень рада, спасибо большое, огромное. Ну, а хотілося, звісно, я от думала довго, бойцам все-таки АТО. Спасибо їм огромное, я тільки за вас. І повертайтесь живими, пожалуйста. Вот, а так, спасибо всім, чесно, я рада. Радує спортсменку і її особливе срібло з власним рекордом. Тим паче, що цього разу у диску вона не представлена. Вже можна констатувати, що ігри могли б скластися для лідерки наших метальників і краще. Проте вміння радіти, тому що маєш притаманне лише великим спортсменам, до яких, звісно, відноситься і сьогодні срібна призерка Паралімпіади Марія Помазан. Свою медальку, я не знаю, ну, наверное, всей Украине, всей нашей Украине, ребят, спасибо вам огромное. Это огромный труд, ну, не только меня, я благодарна тренеру и всей нашей семье паралимпийской большой, массажисту, доктору. Я вас всех люблю, спасибо вам огромное, это также ваш результат, и я счастлива. Жіноча збірна України з волейболу, сидячи, не змогла пробитися до фіналу. Наші дівчата поступилися китаянкам. Волейболістки з Піднебесної вже у першому сеті продемонстрували свою майстерність, перемігши 25-14. В другому українки нав'язали боротьбу і програли лише у 2 пункти – 23-25. Втім, на більше синьо-жовтих не вистачило. Загальний рахунок зустрічі – 3-0 на користь збірної Китаю. На українок чекає бронзовий фінал, в якому вони зіграють з господарками майданчика – збірною Бразилії. Паралімпіада наближається до свого завершення, а наші невтомні плавці, які за 7 днів змагань заробили вже 48 нагород, сьогодні додали до загальної скарбнички збірної ще 8 медалей. Виключно по золоту працює у Ріо Геннадій Бойко. Кількома днями раніше 42-річний спортсмен-візочник з Миколаєва, що виступає у класі з найбільшою важкістю уражень, зі світовим рекордом переміг на 100-метрівці на спині. Тепер же українцеві не знайшлося рівних на удвічі коротшій дистанції. Цього разу обійшлося без світового рекорду, проте перевага Геннадія над срібним призером італійцем Франческо Бателія склала неймовірні, як для такої короткої дистанції, 12 секунд. Усталость есть немного. Добились победы. Дай Бог, чтобы и сборная Украины наша на этой Паралимпиаде заняла достойное место по окончании. Я надеюсь, что это кому-то будет примером, и кто-то обратит на это внимание, и будет с нас пример брать, кто в спорт пойдет, кто станет как бы активнее себя проявлять в жизни, не падать духом, идти вперед. Привлечет внимание других ребят, которые дома сидят. Я думаю, что вот просто они придут и найдут свой вид спорта.
а ми їх завжди чекаємо. Розповів нам, тепер вже дворазовий чемпіон Ріо та з урахуванням Лондона володар вже 3 золотих паралімпійських нагород і про те, хто та що веде його до перемог. Желание победить, стремление к победе уже, как прославить город Николаев, Украину, в конце концов, тоже. Надежды моих всех друзей, знакомых, родственников. Мама переживает, молится, всегда ждет. В третьем финале, где переміг Геннадій Бойко, став дебютант паралімпіад Антон Коль, який завоював свою 2-ю бронзу у Ріо. Над питанням, кому присвячує нагороду, 26-річний плавець із Дніпра довго не думав. В країні більше. Хочеться, щоб у нас вже якось все наладилося. Ну, нормального міра, покою хочеться. Просто хочеться рвати, стремитися, бути першим. Борешся. В будь-якому випадку, как бы, оно і так і виходить. Третьою у фіналі на 50 метрів на спині серед жінок стала 37-річна спортсменка-візочниця зі Слов'янська Ірина Соцька. Двічі призерка Лондона і тепер вже дворазова бронзова призерка Ріо. На дистанції Ірина виклалася на всі 100%. І на інтерв'ю після запливу сил просто не лишилося. Сергій Паламарчук на своїй першій паралімпіаді наплавав на 3 бронзи. У запливі на 50 метрів серед спортсменів 2-го за тяжкістю класу вражень суперниками 27-річного миколаївця були одразу 3 потужні китайці. Одного він випередив, а у 2 інших Сергій обіцяє здолати за 4 роки в Японії. Хотілося б, звісно, краще, але... Не получилось. Токио будем бороться. Мы привезли бриллианты, а увозим бронзовые оправы. Как когда-то Остап Бендер хотел привезти, помните? Ему не удалось. Так что нам удалось немножко. А бриллианты – это наши спортсмены, воспитанные в прекрасном городе Николаеве. Спортивні діаманти з оправами на будь-який смак в особі мультимедалістів ігор у Ріо Дениса Дуброва та Максима Крипака поїдуть до Дніпра та Харкова відповідно. Добрі друзі, раз по раз конкуруючи на дистанціях, роблять один одному послугу. Адже жорстка боротьба допомагає обом фактично у кожному запливі бити світові рекорди. Так було і на дистанції 400 метрів вільним стилем, де хлопці влаштували видовищну розбірку, що зрештою завершилась на користь Максима. Я дуже удивився, тому що я хотів улучшити, у мене було велике бажання улучшити. Но параллельно этому всему был страх, что уже не хватит сил. Но, слава богу, хватило. Утром очень сильно боялся, что они мне все очень сильно обгонят. Я решил сразу начать с первых же метров быстрее, чтобы они за мной тянулись, а не я за ними. Утром получилось так. Вечером думал, то же самое сделаю. Но Денис, видимо, заметил, как я утром плыл. И решил повторить все так же самое. Но поборолись до конца. Чуть-чуть мені повезло в кінці, мені менше зрубило. Ну, а так, доволен. Обидва українці є героями не лише своєї збірної, а й всієї паралімпіади. Денис Дубров підіймався на подіум Акватік Стедіума вже 7 разів, 3 з них – на найвищу сходинку. Ця цифра настільки фантастична, що спортсмен навіть сам не одразу може порахувати свої здобутки. Зараз скажу. 3, 4, 6, це, по-моєму, 7-я. 3 первых, 2 вторых и 2 третьих, по-моему. В активі 21-річного Максима Крипака 6 паралімпійських нагород, 4 з яких золоті. Він очолює список найуспішніших спортсменів у Ріо, а вдома вже готується місце для його медалей. Шкаф у мене вдома немножко неровненький, волнистий. Вони від одної волни до другої зробили 2 гвоздика і прив'язали таку ниточку. І на ній висять медальки. Я думаю, туди ж і повісимо ці, тільки посерединки. Особливе місце варто шукати для своїх бразильських нагород і Дмитру Виноградцю. Причому місця треба чимало. Адже у Ріо 31-річний візочник з Полтави вже завоював 4 нагороди, що разом з відзнаками Пекіна та Лондона дає суму в 11 паралімпійських медалей.
Сьогодні Дмитро поповнив свою нагородну колекцію сріблом на 200-метрівці вільним стилем. Українець на 7 секунд перевершив світовий рекорд на цій дистанції, але на фініші поступився 0,07 секунди китайцеві Венпану Хуангу. Коментарі, як то кажуть, зайві. Так, мабуть, подумав і Дмитро, не забажавши поговорити з нами в зоні для інтерв'ю. А от земляку виноградця Євгену Богодайку сьогодні було що святкувати. 22-річний полтавець на дистанції 100 метрів брасом майже на 2 секунди перевершив власний же світовий рекорд і здобув свою третю золоту і загалом 6-ту медаль у паралімпійському Ріо. Що почуває більше, радість чи втому, Євген після запливу так і не зміг визначитися. Я не вірю в це, поки у мене все відбувається на адреналіні, як во сні, мабуть. Дуже складно, вже устав дуже сильно. Как бы усталость сказывается, это чувствуется в плане здоровья, моральное истощение очень огромное. Ну ничего, еще чуть-чуть и будет заслуженный отпуск. А от з присвятою свого тріумфу хлопець не вагався ні секунди. Адже добре розуміє, завдяки кому кожна людина в Україні має шанс здійснити свої мрії. Эту медаль хотел бы посвятить нашим защитникам нашей страны, потому что они для меня настоящие герои. Спасибо им огромное. Загальний залік, він показує боротьбу двох команд за третє місце. Це команда України, яка поки що впевнено лідирує, і команди Сполучених Штатів. Залишилось 2 дні. 8-й день Паралімпіади. Все менше і менше стає видів спорту, яких приймає Україна змагання. Якщо вчора, наприклад, було 10 видів спорту, в яких ми приймали участь, сьогодні все на всього 6. Все менше і менше можливостей для того, щоб поповнити на нашу скарбничку, утримати і боротись за високий світовий результат всієї команди. Але цікаво, що сьогодні все-таки результат 11 медалей. 4 золотих, 4 срібних і 3 бронзові нагороди. Ми вийшли на результат 92 медалі. Ми вже перекрили результат Лондона і пішли на перевищення цього результату по медалям і золотим, і в цілому по кількості медалей. Команда України, попри того, що багато спортсменів втомилися, і це правда, і психологічно, і фізично, продовжує боротись. Боротись, тому що, знаєте, соціальні мережі і все, що говорять і пишуть українці нам сюди, те, що вони чують від своїх родичів, батьків, рідних, близьких, як Україна сприймає нас, як підтримує, знаєте, це дорого вартує. Дійсно, люди нас підтримують, і це важливо і необхідно нам в наших перемогах. Водна стихія принесла збірній України левову частку нагород у 8-й змагальний день. Втім, усі наші паралімпійці сповнені бажання довести, що їхня стихія – це перемоги в ім'я родини, команди та рідної України. Дивіться Паралімпіаду на першому, вболівайте за наших спортсменів, адже вони гідні вашої підтримки, поваги та захоплення. До зустрічі завтра!